В ефірі «Інтера» стосується кожного. Програма, яка змінює життя. Я Андрій Данілевич. Ми з вами, бо це важливо. Коли чужим людям діти стають дорожчими, ніж рідним. Котику сіренький, котику міленький. Ось які теплі, навіть ніжні стосунки склалися в Руслани Бутенко з Херсонської області з її прийомними діточками – дворічною Варварою та трирічною Валерією. Причому це сталося одразу, як тільки сестри потрапили в цю родину. Це моє життя, це моя радість. Вони дуже гарні дітки і люблять мене, а я дуже люблю їх. Десь близько півтора року тому Варю та Леру забрали від біологічних батьків і запропонували сім'ї Бутенків оформити над сестрами тимчасову опіку. Я не уявляю, як можна не піклуватись про своїх дітей, як можна їх не любити. Відтоді Марія та В'ячеслав встигли стати багатодітною родиною. 11 місяців тому у них народився син Віктор, а ще за 2 місяці молоді батьки знову чекають на поповнення. Я дуже хочу велику і міцну сім'ю, бо сама виросла в інтернаті і знаю, що вона така. І все ніби добре складається в родині. Прийомні дівчата стали називати Руслану мамою, а її чоловіка Сергія татом. Аж раптом біологічні батьки зажадали повернути доньок назад. Вони бачили цю біологічну маму два рази. І тому в мене крається серце. Я спати лягаю, думаю про це. Я піднімаюся, думаю про це. Як їх можна віддати зовсім чужій людині? 2 тижні тому Марія Макарова та В'ячеслав Ярмоленко, яких позбавили права піклування, несподівано заявили свої права на дівчаток і почали вимагати, щоб прийомна сім'я повернула їм дітей. Заберу, одягну, зароблю копійку. Дівчат садик от буду водити, забирати. Вони не пропадуть. Чому біологічні батьки вирішили повернути дівчат через півтора року? Сьогодні вони приїдуть у студію «Стосується кожного», щоб пояснити свою позицію новим батькам своїх доньок. Ми спробуємо разом розібратися, чи можна довірити долю дітей людям, які одного разу вже кинули їх на призволяще. Тема нашого ефіру – біологічна вигода. І коли прийомним батькам, прийомній сім'ї повідомили, що дівчат треба повернути біологічним батькам, Руслана Бутенко одразу звернулася до нашої редакції. Сьогодні вона приїхала до нашої студії. Давайте її привітаємо. Добрий вечір, студія. Я звернулася на цю програму, так як дуже люблю своїх діток, Леру і Вареньку, які в нас живуть 1 рік і 4 місяці. За цей час вони нам стали дуже близькі, ми їх любимо. І не можемо змиритися з рішенням суду, який визначив, що дітей треба повернути батькам. Скажіть, а чому дівчата опинилися у вашій сім'ї? Так сталося, що дівчат, яких вилучили з сім'ї, у дітей були обморожені ноги. У Варі були обморожені ноги, а Лера потрапила в лікарню із підозрою на запалення легень. Їх вилучили з сім'ї, тому як була загроза життю дітей. Їх вилучили з сім'ї і соціальна служба помістили їх до Херсонського приюту. Вони в приюті знаходилися 4 місяці, а потім запропонували взяти нам цих діточок. А чому саме вам? Чому саме нам? Ну, тому що дітки маленькі і багатьом родинам пропонували, а ми ждали до влаштування. У нас вже було 2 діток, 3-й хлопчик вийшов, а 2 діток у нас були вже. Були прийомними вже 2 діточок у вас в родині. Так, зараз вони є, так, на той час. І от... Коли нам запропонували, у нас, ну, всі відмовлялися, не хотіли ніхто маленьких брати. А мені, я працюю в школі вчителем, і мені треба було йти декретну відпустку, 52 роки. І я пішла з Варенькою в декретну відпустку. Коли ми перший раз приїхала, я до приюту знайомиться з ними. Варя не ходила, малесенька була зовсім. А Лерочка була така злякана, вона дивилася очима. Ну, це не можна було не... Отже, я правильно розумію, пані Руслана, що підстави в опікунської ради для вилучення дітей були дуже серйозні, так? Це загроза життю і здоров'ю цих діточок. Нашій знімальній групі вдалося поговорити з лікарем, який оглядав дітей одразу після вилучення. От давайте послухаємо, що сказав фахівець. Діти були доставлені в дуже запущеному стані, немиті, неопрятні, з признаками педикульозу, розчосів і признаками вірусної інфекції. І що найстрашніше, обмороження конечностей, тому що
Это нонсенс, конечно, что идет отморожение, и мама с этим даже к нам не обращалась. Якою була реакція біологічних батьків на те, що дітей вилучають, і ось таке рішення опікунської ради? Я біологічних батьків маму побачила у тому році, у грудні місяці, перший раз, коли вже діти 9 місяців були в мене. Вони не зверталися і не приходили. Ми живемо недалеко. У нас селище міського типу Нововоронцовка. А вони живуть у Миролюбовці, це нашого району. Яка відстань? Ну, відстань невелика, ну, хвилин 20 може їзди. Але вони не з'являлися до дітей. Скажіть, а вам відомо, хтось з рідних, можливо, ще є у цих дівчаток? Можливо, хтось виявляв бажання опікуватися? Ніхто не виявляв бажання. Ніхто про них не піклувався, ніхто не приходив. Скільки їм років було на той момент, коли вони потрапили до вашої родини? Варі було рік і місяць, а Лерочки – 2 місяці. Вони погодки. Варічка 24 травня народилася, а Лерочка – 30-го. Я так розумію, що до вашої родини вже після лікарні вони потрапили, коли їхній стан поліпшився. Але все ж таки психологічний, емоційний стан, який був у цих діточок? Боже, діти були, ну, діти були, я не знаю, в приюті, чи це вони після цього, вони, Лерочка трусилася, ми коли несли її до машини, вона як лосиновий листочок трусилася, і та жінка, яка несла її, казала, Лерочка, не бійся, тебе не образять. Вони так кричали, вони боялися, ми заїхали в двір, вони боялися собак, боялися котів, вони не могли наїстися, вони коли бачили пусті тарілки, плакали. Скажіть, а ваші рідні, вони не були проти такого поповнення в родині? Дівчата рідні – це мої помічниці. Вони і Катруся, і Даша, вони мені дуже допомагають. Я без них би не справилася. Як довго звикали до нової родини, мабуть, до нових умов? Місяця-два. Місяця-два вони не розмовляли. А Лера перша сказала «мама», тоді вже й Варя почала говорити «мама». На вас? Так. До цього вони не говорили. Вони чули, як старші дівчатка говорили «мама, мама», а вони тільки дивилися, і такі очі здорові, так дивляться, але вони як боялися. А потім перша почала казати «Лера, мама», а тоді вже почала казати «Варя». Що ж, давайте зараз поглянемо на умови, в яких наразі живуть ці прекрасні дівчатка. Увага! Мамочка! Ходім, то я покажу, як ми живемо, де живуть наші дівчатка, які в них є умови. Так, це в нас кімната, тут спимо ми з Варенькою, тут спить Варя, тут сплю я. Тут знаходяться речі наших дівчаток, які ми їм це покупляли, це їм дитячий садочок вони ходять, і це їхні речі тут всі складені. Тут вони граються, тут ми дивимося телевізор, відпочиваємо, розказуємо казки, тут у нас живуть Катюша, Іва і Лерочка. Лерочка, де ж спиш? Покажи. Тут спить у нас Лерочка. Тут у нас спить Катруся. Це їхні іграшки. Так, мішка, якими вони граються. Дівчатка люблять свої іграшки. Вони самі їх розкидають, а потім самі складають їх. О, такі в нас дівчатка. Так ми й живемо. Ну, от справді було чути, мамочка, мамуся називають вас. Але скажіть, будь ласка, дівчатка знають, що ви не їх рідна мама? Ні. Коли перший раз прийшла мама Маша, вона навіть не казала, що вона мама. Вона й не гукала дівчат. Вона зайшла, о, Лерка, ти виросла. О, Варька, в тебе волос вирос. Ну, добре, я трошки пізніше прийду ще. Скажіть, а вона... Вона прийшла тільки тому, що вона лежала з маленьким хлопчиком і сином їхнім, з Вітєю, в лікарні. Вона принесла в грудні місяці Вітю у тоненькій шапочці і полотенце замотане. Це мороз був. Маша, кажу, а чого ти дитину не вдягнула? Вона каже, йому не холодно. Вони лежали з запаленням легень у лікарні. Я бачила сама, як дитині 1,5 місяця вона дала бутилку з молоком в руки, витягла з кармана і дала цю бутилку з молоком, і дитина своїми руками держала і саме пило те молоко, вона навіть не підтримувала молоко. Це я бачила, це все взимку, холодне молоко з кармана. Скажіть, отже, минуло 9 місяців, коли вона підійшла до дітей, і діти, якою була реакція? Вони зрозуміли, хто це, ні. Що відбувається? Ні, Лерочка дивилася... Вона, як вроді, щось згадувала, бо Лера старша. А Варя – ні. Варя зовсім не дивилася, тому що Варі було 9 місяців, які вилучили з сім'ї. То був перший візит так. Біологічної мами. Скільки їх усього було, цих два. Візит? А, 2 рази всього? Так.
Два рази. І то другий раз вони з татом йшли мимо нашого двору, а я йшла з роботи. І вони мене спитали, Варя була вдома. Вона спитала, а чи дівчата вдома? Я кажу, тільки Варя. Вони зайшли з татом, постояли 5 хвилин і пішли. Послухайте, але все ж таки, бодай щось ви цим дівчаткам розповідаєте, хто ці люди, що це біологічні батьки? Коли вже був суд, я пішла забирати дітей. Це вже зараз, да, так? Зараз. Катя побігла забирати діток, я їм кажу, йдемте, Маша і Славік, подивитесь на своїх дітей. Вони були з маленьким Вітьою. То я казала, це Вітя, ваш братик, дивіться, це Вітя, ваш братик. О, Маша гукала Лерочку на руки, вона до неї не пішла, Лерочка старша. І Варя також не пішли. Ну, вони й не питають, діти, я нічого не казала. Скажіть, а на вашу думку, чому ось раптом зараз біологічні батьки почали згадувати про своїх дітей і намагатись їх повернути, і пішли до суду? Я не знаю їхніх намірів. Вони не пішли до суду. Сталося так, що їх позбавили, їх забрали дітей без позбавлення батьківських прав. Коли терміном на один рік, вони в березні місяці, батьки, повинні були звернутися в соціальну службу із заявою на повернення дітей. Вони з такою заявою не зверталися. І тому тоді служба почала діяти. Вони зібрали одну комісію, на якій вирішили недоцільно повертати в цю родину дітей. Вони зібрали другу комісію. На цій комісії також вони вирішили недоцільно повертати дітей. І тоді подали на позбавлення батьківських прав. Але не на двох діток, а на трьох. І на Вітю також. Тому що вони робили також обстеження. І Вітя також був в неналежних умовах. І вони на трьох діток позбавлення. Давайте ще поглянемо на родину Бутенків. Наші журналісти мали таку нагоду провести цілий день разом з цією сім'єю. Увага на екран. Зараз іще раз їдуть і будемо збиратися додому, да, Варуш? Ну, давай. Ай, сама! Давай. Опа! Вже зварили кушать, нам підемо їсти. Все, Варюша, хвате. Завжди у нас є кисломолочні продукти, яйця. Це все, що ми купляємо, купуємо для діток, щоб їм було повноцінне харчування. Так, дівчата, ну що будемо, кушати суп? Зараз нагріємо супчик, да? Бери ложечку, ану. Смачного, дівчата. От, розумнички мої. Ой, Варя, дивіться, яка розумничка. Не спіши. Не спіши, не спіши, Варушка. Інколи сама забуваю поїсти. Для мене головне, щоб були нагодовані діти, щоб вони були ситі, здорові і доглянуті. Давайте доїдайте, дітки, допивайте чайок і будемо вже йти відпочивати. Мона з Мішкою, давай. Отако, Мішка, отако. А ти очки закривай, а я буду тобі співати, так? Котику сіренький, котику міленький, коту волохатий, не ходи до хати. Цікаво, чи раніше ці дівчатка чули Колискову від когось, як ви думаєте? Не знаю, вони такі музичні, вони так співають, всі завжди мені підспівують. У нас ще в студії чоловік Руслани, Сергій Бутенко. Пане Сергію, добрий день. Добрий день. Як ви ставитеся до того, що ось є таке рішення суду, і Варя та Лера невдовзі можуть піти від вас до біологічних батьків? Ну, ми, звісно... Жінка, коли до мене подзвонилась, спитала, ну, сказала, щоб суддя прийняв таке рішення. Ми не ожидали такого рішення, що суддя прийме таке рішення. Ну, вона плаче, що робить? Я говорю, ну, дзвонив зразу на програму, стосується кожного. Дітей туди однозначно ми не віддамо. Ну, потім жінка через деякий час подзвонила мені, каже, що додзвонилася до вас в студію, прийняли заявку, подзвонили нам. Я говорю, ну, будемо боротися, ну, нам не безразлична будуще цих дітей, понімаєте? Ви кажете, дітей туди ми однозначно не будемо віддавати. Туди – це куди? От що ви знаєте, ну, про цю родину? Ну, до рідних батьків. Ну, я багато що знаю. Я багато от служби почув, ну, які там условия, там,
як вони жили, розумієте, ну, поведінку батька, матері, ну. Але ви самі, чому ви про всиновлення не думаєте щодо цих дітей? Ми думали про це. Ми думали. Ми думали, говорили, але не можу зараз сказати однозначно, що ми так зробимо. Я не знаю, що говорить про всиновлення, як вони не позбавлені батьківських прав. І давайте зараз послухаємо, що нашим журналістам розказали ваші старші діти. Увага. Мама добра дуже. Вона завжди підтримує, вислухає, дасть якісь поради. Мама дуже любить нас. Мама завжди підтримує, вона завжди хоче, щоб було краще. Якщо мама свариться, то тільки по ділу уроки не зроблю або ще щось. Я дуже люблю маму, вона дуже щира, дуже добра, гарна. Мама як моя подружка, вона всім як подружка. Вони мені все допомагають, дівчатка. Катруся вранці буває, веде діточок в садочок. Я з роботи йду, їх забираю. То Даша їх забирає. І вони між собою розподіляють. У нас Даша дуже гарно пече, готує їсти. А Катруся мені допомагає більше з дітьми. Граються. А які були підстави у суду, що він прийняв рішення про те, що дітей треба повернути біологічним батькам? Я на слідуючий день підійшла до судді і спитала в нього: Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, чим ви керувалися, віддаючи дітей ту родину? А він мені сказав так: бідність не є підставою для позбавлення. Кажу, ми не говоримо про бідність. Ми говоримо про те, що діти не доглянуть їх. А він каже: але я не приймав рішення повертати дітей назад. Кажу, суд говорить про те, що закон, що протягом 10 днів повинні їх повернути назад. А він мені каже: ну тоді повертайте. Справа в тому, що сім'ї було надано рік для того, щоб усунути ті проблеми, які стали підставою для вилучення. З мотивувальною частиною, як зараз Руслана сказала, я не почула, яким чином виправилися батьки за цей рік. Те, що дійсно існує європейська практика, це так. Тобто Україна намагається, суди прислуховуються до європейської практики, повинні дотримуватися її. Але в даному випадку хотіла все-таки почути, чи зрозумів суд, що стало підставою для вилучення. Оці саме загрози життю та здоров'я. Стосовно цього, що суддя казав, що, можливо, для всіх дітей подальшому буде існувати ця загроза. Він цього такого не говорив, на суді він нічого не питав. Він прямо на суді читав документи при нас. Він читав про те, він спитав у мене: це правда, що були ножки обморожені? Так, були обморожені ножки. Він каже: ну а далі ж все хорошо? У мене ще запитання стосовно того, яким чином просувається справа по позбавленню батьківських прав зі сторони Служби справ дітей на сьогодні. А вони вже склали руки. Я подаю апеляцію до суду. А позов про позбавлення батьківських прав заявляється чи ні? Позов їхній є, так. Так, він розглядається зараз у суді. Вони підтримують, служба підтримує, сказали, будуть в повному обсязі підтримувати все. Всі документи, які треба... З одного боку, служба у справ дітей позбавляє батьківських прав, а суд вирішує повернути... Так, але я вам скажу, що це те, що зараз повернули батьків до батьків дітей, це не заважає розглядати справу про позбавлення батьківських прав. Тобто, якщо суд задовільнить, то знову ж таки буде вилучення. То знову вилучення. А що це? Хто про дітей в цій ситуації дбає? Але, розумієте, є терміни, є якісь процесуальні сроки, і тому суди їх придержуються. Скажіть, а цей 10-денний термін, упродовж якого ви мали повернути дітей, він вже минув? Зараз цей термін минув, але я подаю апеляцію, тому поки не закінчуться апеляційні суди, поки не буде рішення, це рішення суда не вступить в силу. Діти будуть знаходитися в мене. Я зрозумів. Так, в нашій студії Тетяна Бодилевич, представник Служби у справах дітей при Київській держадміністрації. Як вам здається, на чому тоді ґрунтувався висновок суду? Наскільки я зрозуміла, я хочу дещо уточнити. У вас слухалась тільки одна справа про позбавлення батьківських прав, і суд відмовив позбавленні, правильно? Так, да, тільки позбавлення батьківських прав. Тобто про відібрання від вас дітей справа не слухалась? Ні. Ну, слухали справа лише про позбавлення, мені здається дуже дивним, тому що висновок органу опіки і піклування, який готувала служба, збирала документи, є обов'язковим для врахування судом і може бути не врахований лише, якщо він суперечить інтересам дитини. І хто знає, можливо, справді оговталися ці біологічні батьки. Можливо, вони, ну, щось змінилося і вони справді хочуть присвятити себе своїм дітям. Давайте з'ясуємо. Біологічні батьки Марія Макарова та В'ячеслав Ярмоленко приїхали сьогодні
сьогодні до нашої студії. Отже, чому вони вирішили боротися за своїх дітей лише через півтора року? Давайте в них запитаємо. Марія, В'ячеслав, заходьте, ми вас чекаємо. Добрий день, студія. Добрий день, студія. Руслана, що ви на мене тут наговорюєте? Ми своїх дітей любимо. Правда. І ми за ними будемо дивитися. А в чому проявляється, Славік, ваша любов? Те, що ви брешете, Руслана, і ви що? Дітей що взяли я сказала за... неправду. Дітей ви взяли за що? За грошей. Я за грошей взяла? Да. Шановний, не Руслана, а Руслана Валентинівна для тебе. І дітей не просто взяли, це ж не якась річ, правда? Напевно, ви ж їх дозволили, щоб у вас їх забрали? Да, мене раніше умови були погані. Бо мене... А зараз вже все змінилося, да. Правда? Але причиною стали не тільки ваші умови, у дітей була проблема зі здоров'ям. Серйозна проблема? Це не було проблеми. Я сам... Розкажіть про це. Младшої, ну, младшої, це Варі, в неї ножки не були отморожені. А скажіть, яка тоді підстава відібрання дітей у вас була? Яка підстава? Підстава була яка? У мене мати була покійна. Я жив в поганих условіях. Мати був пила. І я з ними потихеньку почав пити. Поховав матір. Потім перейшов в другу квартиру, зробив ремонти. Зараз не п'ю, роблю і хочу забрати дітей. Ну, ви а не сказали, метою це таке, як підстава. А що забрали дітей? Чому забрали дітей у вас тоді, скажіть? Чого? Бо всі... Бо чого забрали дітей, вам скажу. Бо, як зараз. Були погані умови, ви сказали, да? От давайте зараз поглянемо, в яких умовах ви жили раніше. Покажіть, будь ласка, фотографії. Так, це умови, з яких дітей вилучали. Да. Це старий ваш будинок. Да, зараз ви в ньому не проживаєте, да? У вас інші умови. Отже, Варю та Лєру ви хочете забрати. Ви їх востаннє коли бачили? Ось о, коли в нас. 14 числа суд був. Послали... На суді? Да. Славі, а от... ви самі захотіли дітей побачити? Чи може я вас запропонувала, щоб ви Ні, ми якраз ззаді вас йшли. Ну ви не йшли ззаді нас, бо я вас погукала і сказала, йдемте подивитись на дітей. Я зайшов в магазин, ви зайшли в магазин. Послухайте, я хочу запитати про інше. Я знаю, що ви всього два рази приходили провідати своїх дітей. Чотири. Тато один раз. Чотири. Чотири рази. Яких чотири рази? Маша була три рази, і я раз був. Маша була два рази. Ні, два рази. Ну це ти вже читаєш після суда, Слав. До суда і після суда. Подивись на мене, Слав. Я ваших дітей ображаю. Ображаю. Я їх обіжаю. Діти в мене обіжені, Слав. Обіжені. Ти вийшов в студію, кажеш, що я брешу. Що я сказала, хоч слово неправду, Слав? Що я сказала? Ну скажи, будь ласка, що говори, чи, чи ви дітей держите? Як я держу? Я вам скажу, чого. Бо ваша сестра там робив, сам в комісії. В якій комісії? В оцій. Ну, і що? І що, Слав? І заради грошей ви йдете. Я ваших дітей люблю, Славік. А вони вам заради чого? Вони вам потрібні. Для чого? Бо ми самі без батьків жили. Бо я люблю своїх дітей, хочу, щоб діти жили коло батьків. Вчилися, все. А чому вони вас можуть навчитися? Скажіть, будь ласка. Чого навчаться? Можна всього, запитання? Слава. А чому може, чому діти можуть зараз у вас навчитися? Всього да, я також педагог. От мені цікаво, чому ваші діти можуть у вас навчитися? Всього навчить. А що всього? Саме, будь ласка? Ідуть в садик, потім в школу. А в садик це будуть займатися ними педагоги, правильно? Ну, да. А ви чого можете навчити? Те, що всі батьки матері роблять. А що? Ну перерахуйте, все. Що це роблять? Все. Які у вас є можливості? Всі є можливості. Зачем или для чего ви делаете і ви хочете вернути своїх дітей, у вас ответа нет. Сейчас я говорю как не только как эксперт, но как отец троих детей. И мне реально сложно говорить о том, что я вижу. Потому что на секунду представить то, что такое может произойти с моими детьми, я не могу. Я приложу все усилия для того, чтобы такого никогда не случилось. Ни обмораживания, не дай бог. Какие-то тяжелые вещи. Поэтому простите, но нет. Я хочу сказать, что то сердечное тепло, которое я ощущаю от вас,
Я просто чувствую бесконечную вот эту вот любовь, которая еще, если мы за скобочки это выносим к детям, которые не родные вам по крови, она еще множится. И вы просто светитесь каким-то волшебным светом для меня. И все то, что вот касается быта, хотя это, конечно, очень важно, оно уходит на второй план. Осознанное материнство. Вот это у вас есть, понимаете? Это и в сердце, это и рациональный такой подход, когда есть что отдать детям. Я вважаю, що дітям на сьогодні дуже повезло, що вони у такої мами, яка любить їх і дає їм дійсно життя. До речі, Марія, я бачу, що ви при надії, ви чекаєте дитинку, так? Так. Ви знаєте, хто у вас буде вже? Ще не їздила на УЗІ. В понеділок буду їхати. А, пробачте, який на у вас УЗІ термін? Ще 7 місяців. І ви ще не були жодного разу на УЗІ? Ні, ще не їздила. Оце піклування? Вячеслав, вот вы зашли, вы сразу начали как-то упрекать о том, что что-то на вас наговаривают и так далее. Естественно, вы когда-то оставили детей, вы оправдываете себя, да, за то, что вы сделали. Но при этом вы обвиняете других людей. Если бы вы хотели забрать своих детей или вы любите своих детей, вы бы пришли к этим людям, поблагодарили бы за то, что за вашу безответственность люди обеспечили вашим детям безопасность. Скажіть, а чому саме зараз? Чому не півроку тому, не рік тому? Чому саме зараз ви вирішили забирати дітей? Скажіть, можна я скажу чого? У соцслужбу питала, щоб дали адрес, де діти знаходяться. Вони сказали, ми таку інформацію не надаємо. Неправда. Я лично їм сказала, Маша, прося, так і так, ваші діти за 25 кілометрів там-то і там-то знаходяться. У мене номер телефона є. Якщо хочете, подзвоніть до їх. Можете приїхати. Вони не схотіли слухати. Ну, так, тетя Галя, ви ж мені тоді вже сказали спасибо, правильно, що ви сказали. Да. Ви ж тоді мені сказали, де вони не поїхали. Так, а як я могла їх знайти? Не розказуйте мені казки. Ви займались собою, і вам було до лампочки, де діти. Тому що якщо батьки хочуть, вони йдуть у службу, оббивають пороги, пишуть заяву, тому що я знаю таких батьків, у яких забрали діток, і батьки забрали діток назад. Не розказуйте мені, ви бігали, шукали, де ви були, де ваші заяви у службі. Чомусь служба рішила забрати і цю у вас дитину, 11 місяців. Мамо, подумайте про це. Тому ви зараз вирішили, щоб забрати тих дітей, щоб гроші залишились у вас у сім'ї. А ви кажете, що хтось за гроші содержить ваших дітей. Я за дітські гроші, Маша, теж не гонимось, я заробляю. Нам вдалося поговорити з службою у справах дітей. Давайте послухаємо, що вони думають з приводу цієї ситуації. Увага. Відібрання дітей за повідомленням, що батьки не виконують свої батьківські обов'язки і залишають дітей в небезпеці. Це було повідомлення сільської ради, тому ними було прийнято рішення про відібрання і, відповідно, на підставі цього рішення вже було рішення суду. Відібрання за рішенням суду, відібрання було на рік. Протягом року батьки жодного разу не звернулися ні в службу, ні в суд самостійно, щоб їм дітей повернули. Якщо протягом року батьки не звернулися за поверненням, ми повинні їх позбавити батьківських прав. Якщо вони зможуть змінити умови проживання, створити належні умови, вони можуть звернутися, і цей позов просто не буде поданий. Знову ж таки, за 2 місяці вони жодного разу не звернулися. Служба з Центром соціальних служб для молоді виїжджала до них. Умови не змінювалися. Наразі ви кажете, що все змінилося. От давайте поглянемо, як зараз живуть Маша та В'ячеслав. Наша знімальна група була у них вдома. Увага. Це в нас ось зала. Тут вона світла, просторна. Хочу забрати сюди дітей, почути їхній сміх, щоб вони тут гулялися. Щоб ми всі були разом. Я, діти мої із чоловіком. Це ось кімната наша, тут ми спимо з чоловіком. Ось диван один, ось другий, оно дитячі іграшки, ось телевізор, ось шампунь, мильне, рильне все. Тут ось ванна, машинка стиральна, ванночка, горшок, ось вода, тут ще доробимо ремонти. Плитку хочу сюди поставити. Йдемо далі, покажу, де буде туалет.
Тут все повбирається, зробиться туалет буде. Тут ось кухня в мене, ось суп я варила в каструлі. Голодні не сидимо, дівчата теж не будуть голодні сидіти в обіді. Тут ось кімната дівчат і братика, тут ось Вітя спить менший. Ось у них комп'ютер, тут ось буде диван стоять, заберемо диван, тут будуть дівчата спати, їм буде тут хорошо, просторно. Я за ними дуже скучила, хочу забрати їх, в мене серце за них болить, що так забрали їх. Думаю, такого не повториться. В нашій студії голова села, в якому живуть Марія та В'ячеслав, Олег Яровий. Це був будинок вчительський, я кожен рік по одній квартирі потихеньку роблю. У цю квартиру, там, де ще я не встиг доробити. Я їм дороблю там і двері туди, і що. Ні, а чому ви? Он же є чоловік з руками і ногами. Та Боже, хай робить. Що ви говорите? Що він зробить? Він нічого не зробить. А як чотирьох дітей йому дати? Я його зроблю. Це сільської ради квартира. Чекайте, я їм дам, чи не буде таких... це медвежою послугою? Я розумію, ні, що... Ні, не буде. Я надіюсь на них. Я подивлюсь, мені їх жалко просто. Ну, як оце я подивлюсь, як ті дітки живуть зараз, да? Мене... Взагалі відпадає охота їм допомагати. Ну, Слава, ну, ти зайшов і на жінку сказав, що береш. Вона за тебе старша в два рази, так? Ти підійшов би, їй подякував би, навіть ще й поцілував би, хоч руку чи куди. А ти зайшов, як ти на її... Але як відчуваєте, потрібно дати їм ще один шанс і дітей повернути? Я за те, що шанс треба дати. Кожна людина має право на шанс. На один шанс у житті. А їм вже давали. Ми зараз знову говоримо щоб про них, дітей, головне, а не цей шанс про не забрати. Оце друге діло. Який же їм шанс, який їм стрес? Рідна тітка В'ячеслава приїхала на цю програму, щоб пояснити, чому саме зараз біологічні батьки вирішили повернути дітей в родину. Не пропустіть істину причину намірів біологічних батьків, яких дівчата навіть не пам'ятають. Одразу після реклами дочекайтеся. І ми продовжуємо. Це ток-шоу стосується кожного на телеканалі Інтер. Тема нашої програми – біологічна вигода. Наша наступна героїня категорично проти, щоб Марії та В'ячеславу повертали дітей. Я запрошую в студію тітку В'ячеслава. Це Світлана Кучеренко. Пані Світлана, прошу. Добрий вечір. Я в першу чергу хочу дуже вам подякувати, що ви появилися на путі, на шляху наших дівчаток. Велике вам спасіба. Дай Бог вам здоров'я. Великого, великого, крепкого, крепкого. Славуня, Машуня, ви були нашими рідними, ви будете нашими. Ми вам допомагали, будемо допомагати. Ну ви їх не потягнете. Ви не потягнете, йде зима. А вас немає чим кормити. Аби у тебе була робота, хай не офіційна, ну стабільна робота, щоб ти получав кошти. Тут би розмови не було ніякої. Славунічка. Гроші – це важливо, але на першу чергу зараз от ставлення до дітей. Ми розуміємо, що рік минув, і вони не проявили жодної цікавості, жодних зусиль для того, щоб дітей повернути, чи бодай просто їх побачити. Всього два рази вони з'явилися біля своїх дітей. І, до речі, пані Світлано, так само і питання до вас. Ви ж найближча родичка. Чому не стало питання, щоб вам їх віддати, цих діточок? Ми хотіли, Славік до мене прибігав. Тьо, візьміть їх в це опікунство. Я балакала із батьком, я балакала із своїми хлопцями, бо в мене ж теж є сім'я, як то кажуть. Хлопці, да, давай цей. А тоді мене трошки назад утолкнуло, що я чуть-чуть знаю Славка. При хорошому такому способу, поводу, він буде тоді казати, що я живу на дитячі гроші, що я... Він так само зараз каже і тій родині. Ну, це буде мені таке. Було б і мені. А. І вони б кожен день би в мене були. Чому саме зараз вони вирішили боротися за дітей? Як ви гадаєте? Беру чергу кошти, напевне. Ну, може, навірно... Їм квартиру дали, щоб, може, їх не вигнали з квартири. Я дуже поважаю позицію голови, який підтримав цю родину в даному випадку, який дійсно ну, намагається, щоб у них був шанс. Я все-таки вважаю, що батьки мають право, шанс на виправлення дітей, подальшому теж можуть знову відібрати. Тобто цей урок вони повинні винести для себе, що у вас подальшому всіх дітей відберуть. Ви, якщо не можете самі, звертайтеся за допомогою, не мовчіть.
от ми тут говоримо за те, що можна дати їм шанс, не надо, давай, вдруг вони випляться. Ми говоримо про все. А про дітей ми думаємо, що сьогодні забрали дітей отсюда, дали туди. Вони не справились, забрали дітей отсюда, дали сюди. Про дітей ми думаємо? Ви не потягнете дітей, ну не потягнете. А, пані Галина, ще? Я знаю, що селом ходять такі чутки, що ну, не все гаразд в цій родині. Славік був випивший і каже, я не знаю, Маша бросила мене, пішла до Віті, до брата, так же? До сестри а я дві неділі голодний, а як так як, це що ж, а з ким же вона живе? Та я й сам не знаю, чи з Віті, чи з ким. Тобто вони наразі не впевнені, чий то синочок, чи Слави, чи можливо, від його брата? Він як п'яний висловлювався. То мій син, так, вона сестри була. Це Славкована дитина, я тоді, в нас була така ситуація, що з ним поскандалила. І пішла з малим до сестри його спати. Ну, я знаю, що ви навіть записали дитину не на В'ячеслава. Він на моїй фамілії, бо просто ми тоді не вспіли... А батьком хто записаний? Я. Славко. Ми просто не вспіли тоді зробити свідетельство. Нам сказали, щоб штраф, ну, тітка приходила в сільсовет, щоб штраф нам не платить, написали на мою фамілію малого. Хочу зараз запросити сюди брата В'ячеслава, це Віктор Ярмоленко. Давайте в нього запитаємо про ці чутки, плітки. Пане Вікторе, ми вас чекаємо. Добрий вечір, студія. Маша, я не впевнений, що це мій син. Він навіть на мене не похожий, взагалі нічим. Що ти мелеш? Мені це цікаво. Скажи мені хоч ти. У вас щось було? Та що у нас може бути, взагалі не можу. Мій брат живе з нею, я лізу на його жінку, да? Ну так, нормально взагалі подумати. Та, ну, понімаєте, це село, я вибачаю, це село. Там сплеть на сплетні ходить в цьому селі. Я вам так скажу. В'ячеслав особисто про це, коли випив, розповідав сусідці. Ну, так, тому що він п'яний, він не знає, що він не, ну, каже, так понімаєте? Він же ж не п'є. Він не раз її ганяв, то, що вона... Тоді, він її рівнує тоді. До мене не раз, понімаєте? Це не раз було. Він рівнує до мене. Я тільки прийшов, все, він почав мене рівнувати до своєї жінки. А я при чому? Я що, її трогаю чи що? Ми коли готували цю програму, з'ясувалося, що вас так само виховувала прийомна мама, так? Да. Скільки вам було років, коли ви потрапили до прийомної сім'ї? 13. Чи підтримуєте ви зараз контакт з цією жінкою? Чи знає вона, що відбувається зараз у вашому житті? Ну, за цю програму вона не знала, що... Ні, я загалом питаю. Чи знає вона, що у вас ось вже буде четверта дитина? Ні. Бо я не созванувала. Чи знає вона, що у вас дітей вилучили? Ні. Чи знає вона, що дітей мають згідно рішення суду повернути? Ні, не знаю. А чому ви їй про це не розповідаєте? Бо боялася. А чому ви її боялися? Ну, боялася сказати. Ну, вона буде кричати на мене. А наші журналісти поспілкувалися з вашою прийомною мамою перед ефіром. Давайте послухаємо, що вона нам розповіла. Увага. Маша, вона така активна дівчинка, вона життєрадісна. Вона, ну так, як дружила з дітьми. Вона, ну, як пацанка називають, така була от вона. Могла за себе постоятися. Ну, в общем, вона добра людина. Єдиний момент, який мене засмучував, як жінку, як маму, того, що хотілося, що якщо ми взяли цих діток, їм щось привить добре, то коли от ти її приучав там, до гігієни, там, щоб там було в порядочку все, то це, звісно, важко їй прививалося. Я розуміла, що вона якби, як хазяйка, вона може не состоялася, каже, да, от, ну як мама, я вірю, що вона все таке, як мама, ну хороша. А чому ви розплакалися? Скучили за мамою прийомною? Вона приїхала, ваша прийомна мама, зараз теж при надії, до речі, так само, як і ви. Але попри це вона сьогодні приїхала на цей ефір. Я запрошую Наталію Горбенко до студії. О, вибач, мене вже так вийшло. Славі, привіт. Пані Наталі, я бачу, ви, це правда, ви теж в очікуванні поповнення, так? Так. Скільки у вас дітей? Шестеро. Це ви чекаєте на сьому дитинку? Так. А скільки часу ви виховували Машу? Ну, 3 роки. Вони в нас з 2009 року, у нас ще хлопчик був, тільки він старший трошки за Машу був.
ми брали цих дітей з таким якби, ну, поняттям, що ну, це будуть наші діти, вони будуть рости, жити. Ми будемо, як зможемо, старатися устраювати їхнє життя, все. Якби. Ну, к сожалению, трошечки вийшло не так. Ну, ми... А як ви дізналися, що старших дівчаток вилучили з сім'ї? Дівчатки ваші до нас, коли до мене приїхали. Тобто це ось зараз, ось... Да, да. Вообще, ну, не намека на те, що в них немає дітей. Ми, ну, я не знаю, що ми можемо їм зробити. Ви знаєте, ну, взяти Машу вообще в прийомну сім'ю, це була моя ідея від початку, коли ми з жінкою тільки одружилися. Це було непросто. Вона була з інтерната Калінінського нашого. І я на її прикладі бачу... коли росте те, що було посіяно. Вона виросла в такій же самій сім'ї, і це не її вина, що вона жила в качегарці, що вона ходила, просила з дитинства хліба в сусідів, там, за вона бачила, чим її мама займалася, да. Вибачте. І в неї, от вона, ну, от вона стала такою, що в неї посіяли. Коли ми її взяли, ми намагалися всіма силами в неї щось. Я сам працюю вчителем в школі, я її возив в свою школу, там, де я працюю, вона вчилася, я її вчив в школі, ми її вчили там гігієні, там одягатися, всім цим правилам. Ну, так склалося, що, мабуть, те, що посілося раніше, воно виявилося міцнішим. І коли вони в нас були, вони приїхали з цим Вітя, і ми там, ну, говорили, спілкувалися, мені навіть в мою голову не могло прийти, що в них нема вже двох дітей. Для нас була така новина, що просто я не мог повірити своїм ушам. Їх як батьків серцем, понімаю. Но для діток, понятно, отакі умови – це, ну, краще. Но опять-таки, не дати їм шанс. Ви знаєте, я сама прийомна мама, да? І я тепер через роки, от розумію, скільки я ошибок робила. Я діток воспитую, я теж ошибки роблю. І думаю, а ну, якщо, Боже, дай мені ще шанс, і я і справлюся. Я попробую по-другому, понімаєте? Чому дітей знову треба ламати? Чому вони з такого, де їх люблять, вони повинні бачити там, де вони не потрібні? Зараз говоримо про шанс, так. Але вже скільки шансів? Ну, діти ж не повинні бути заложниками цих шансів. Вони повинні розвиватися, жити і рости. Вони мають право на щасливе майбутнє. Вони не можуть бути заложниками постійно. Чому? Чому на них робити експерименти? Це наше майбутнє. Діти – це те, що зараз ми в них вкладемо. Вони ще маленькі, вони все слухають, вони такі розумашечки, хазяєчки. Зараз, що в них вкладають, те з них і виросте. Перед ефіром ми показали дівчатам, вашим донечкам, ваші фотографії. Увага на екран. Подивіться на ці фотографії. Пізнаєте, хто тут на фотографії? Подивіться, хто це? Пізнаєте? Я тетя. Тетя? Да. А це хто? Дядя. Дядя? Лярочка, а ти що скажеш? Хто це такі на фотографії? Тетя. Тетя? А ти знаєш цю тетю? Знаєш цю тетю? Так. А хто це? Хто? Тетя. А як її звуть, ти знаєш? Ви розумієте, що вам треба буде докласти дуже багато зусиль, щоб з тьоті і дяді ви стали мамою і татком для цих дівчаток. Будемо і справлятися. Дуже багато зусиль. Але разом з прийомними батьками ви маєте з ними дружити, бо це найближчі ваші друзі. Саме через них ви можете знайти підхід до ваших дітей. Ви маєте це розуміти. Руслана, батько, не звиніть, що я так вийшов і нагрубив вам. Та я не ображаюся, Славі. Не правий я. Существует практика внесудебного решения многих вопросов. Вы договоритесь на год, что дети находятся в той же семье, вот, а вы продолжаете выстраивать тот быт, который достоин ваших детей. То есть вы станете достойными детей. Вы согласны? Да. Да. Будем делать, как вы говорите, на год. Будем чтобы срок нам дали.
Кожна людина має право на другий шанс, але перед тим, як його використовувати, переконайтеся, що ви в змозі виправити ситуацію і що це дійсно стане на користь вашим дітям. Це важливо і це стосується кожного. Розкажіть свою історію нашим редакторам. Зараз на екрані ви бачите номери телефонів гарячої лінії. Як розвиватиметься подія зала штунками після цього ефіру, ви зможете побачити на офіційному каналі «Стосується кожного» в YouTube. Дякую, що були з нами. До побачення.